Це моя країна, острів Ямайка. Ямайка дуже красива країна в Карибському морі. Тут є безкрайні піщані пляжі, кришталево чиста вода і прекрасні пагоби, які поросли пишною рослинністю. Так кажуть мені люди. Мене звати Найджел, я сліпий від народження. На Ямайці ми говоримо, що на прапорі нашої країни зелений кольор означає землю, жовте сонце, чорне страждання людей. Життя тут дуже важке. Тисячі людей, такі ж як я, сліпі і слабозорі. Багато хто не ходять в школу і не отримують медичної допомоги. Ми часто страждаємо від жахливих знущань і приниження. Я виріс в маленькому селі, де допомоги було чекати на них. Я не міг піти в школу. Мої батьки вирішили направити мене сюди, в школу армії спасіння для сліпих і слабозорих в столиці, в місті Кінгстон. Мені було так страшно їхати з дому до великого міста, але мені було всього 4 роки. Але в школі мене оточило любові і турботою. Крок за кроком переді мною відкривалося абсолютно новий світ. Мене навчили читати за Брайлем і багато чого робити самостійно. Мені дали безпечне місце, де я міг вчитися і розвиватися, знаходячи свій шлях у житті. Тут в школі нас вчать читати і друкувати за Брайлем. У нас є басейн для плавання і уроки з образотворчого мистецтва та музики. Ми так вдячні армії спасіння за те все. Ця школа єдина в своєму роді на Ямайці, де живуть і навчаються близько 200 сліпих і слабозорих. Тут є початкова школа, дитячий будинок, інтернат для дорослих і корпус армії спасіння. В нашій країні величезну роль грає музика, і кожного тижня ми з великим задоволенням прославляємо Бога в нашій церкві. Зараз я вже закінчив початкову школу і тепер продовжую навчання в суспільній середній школі поблизу. Армія спасіння, як і раніше, продовжує забезпечувати мене харчуванням і проживанням. Після закінчення школи я хочу стати юристом і довести, що люди з обмеженими можливостями все одно можуть домогтися успіху в житті. Без армії спасіння у мене не було б цієї свободи. І цих можливостей. Я так люблю вчитися і пізнавати нове, проводити час з друзями. Але найбільше я люблю співати. Перш за все, я хочу сказати вам дякую. Дякую за ваші пожертви і підтримку зарубіжних місій, зокрема на Ямайці та школі для сліпих. Тому що без ваших пожертв і ваших дарів самозречення, навіть найменших, усіх дітей, з якими я працюю вже 3 роки, не було б надії. Сьогодні я молюся про те, щоб ви пожертвували від душі, від усього чесного і відкритого серця, і ваше життя наповнилось гордістю до те, що ви доторкнулися до життя ще когось у цьому світі.